Доброго ранку, країна героїв. 20-й день війни – це дуже багато. Це дуже багато для того, щоб довести всім вже, що ми непереможні. У нас без змін в тому, що ми вміємо воювати, і це вже всі розуміють. Без змін в тому, що наші партнери досі з подивом все це дивляться. І все ще вирішують для себе, чи готові вони брати відповідальність таку, як бере Україна. Без змін в тому, що російська армія воювати практично не вміє. Вона вміє бомбардирувати тільки цивільні інфраструктури і тільки мирних громадян. Ми ведемо переговори, безумовно, ми отримаємо результат, ми будемо тримати ворога по всіх напрямках, він буде втрачати розум і далі, і буде все ж таки пробувати нас зламати. Але це неможливо, ви вже це зрозуміли. Тому що ми Україна, тому що ми боремось за свою свободу і ми точно виграємо.